Так і є. Ми самі винуваті, що пропустили другий гол. Не змогли виграти матч, і треба було просто перший тайм чуть більш агресивно зіграти. Якщо по цим суперечним моментам розібрати перший пенальті, чи був він там на Селезньові? Тому що дуже... Ну, я не бачив, Миколенко говорив, що зачепив його чуть-чуть. Ну, так, посмотрели в арт, типу, ударили його. Я не знаю, як вони приймають, я ж говорю, рішення. Якщо ударив, значить пенальті. Оцей момент, коли в кінці, коли Миколенка збивав той такий Селезньов, да? Миколенко кричав, друга жовта, да? Чи була там друга жовта? Ну, по идее, должна быть. Ну, если в штрафной сбивает человек, это пенальти, ну, по идее, должна быть. Он говорит, что... Я спросил, он говорит, судья, что этот фол не такой уж жесткий, чтобы тянуть на желтую карточку. А я... Перший матч с Колосом, такие напружені матчі с Колосом, червоні картки, пенальти, вар. Чому саме з цією командою така стача? Ну, так хороша команда бойцовська. Всегда с нами, даже мы товарищеские матчи, когда играем, с ними тяжело играть. Ну, тем для нас это лучше.